Запорізький стрибок за чемпіонством. Якщо чесно, це як дитяча мечта сповнилась, попасть в Суперлігу, коли був ще маленьким, ходив на ігри Суперліги і завжди мечтав побувати на цьому рівні. От ця мечта збулась. Баскетболісти Запоріжжя у новому складі боротимуться за перше місце в Україні. Хто вони? Новачки. Чи зможе Запоріжжя стати баскетбольним чемпіоном України? Минулого року вже з'явилась така надія. Підтримка вболівальників, спонсорів, гра самих баскетболістів просто вражала. Результат – бронза. А хотілося б золота. Адже коли були на іграх, то бачили, команда може зіграти краще. Втім, цього року є проблеми. Пішли з команди ключові гравці. Не витримали конкуренцію зарплат та запрошень з інших команд. Втім, розраховувати на призові місця можна. Запорука цього – нові легіонери та місцева молодь. Про новий шанс для баскетбольного Запоріжжя – далі Руслан Левицький. Минулий сезон чоловічої баскетбольної суперліги став надзвичайно багатим на інтригу, непередбачуваність та сюрпризи, де головну роль відіграв наш баскетбольний клуб Запоріжжя. Команда з найменшим бюджетом у лізі стала автором найбільшої сенсації, коли виграла регулярний чемпіонат, а потім за підсумком плей-офф бронзові медалі. Так Запоріжжя нарешті повернуло собі місце у списку найсильніших клубів країни. Але влітку запорізька команда зберегти своїх лідерів банально не могла через фінансову неспроможність. Уся четвірка легіонерів разом з Юрієм Кондраковим пішли на підвищення до інших клубів. Сразу відповідаю на вопрос, який задають всі. Чому ми не залишили Кондракова, Хіла, Холдена? Всі вони ушли в клуби з кратним увеличенням зарплати. Ні одного із них ми не в состоянні залишити, тому що ми не володіємо такою фінансовою базою. Саме тому це не наше нежелання. Це не можливості їх всіх було залишити тут, просто не було можливості. І зараз її немає. Приємно, що хлопці, відіграв добре за нас, увеличили свою риночну ціну. Всі добре трудоустроїлись і ми бажаємо їм удачі. Таким чином Валерій Плеханов знову змучений будувати нову команду. Фішка цього сезону – молодість. Тепер баскетбольний клуб Запоріжжя буде вирізнятися з-поміж усіх учасників чемпіонату як наймолодша команда у лізі. З'явилося шестеро новачків. Двоє з них – Іван Міхеєв та Ілля Нємсу, гравці молодіжної збірної України Ю-20 і четверо легіонерів. Дейонте Сімонс, Брендон Рендольф, Льюс Толворт, їм по 23 роки, та Ламонтрей Херіс, який проведе свій перший сезон на профессиональном уровне. Все четыре легионера приехали работать. Претензий по отношению к делу у меня нет. Уговаривать никого не надо. Приехали люди, которые хотят играть, которые хотят показывать хорошую статистику, которые хотят играть на результат. И мне очень приятно, что одни пока на данный момент совместимы между собой. Это важно, потому что выбрать по отдельности каждого, как обычно, полулета я на это потратил, было непросто. Очень приятно, что, оказывается, трое из четырех друг друга знают, они играли в одной конференции, поэтому в коммуникации, в общении сейчас полегче. Кстати, очень жизнерадостные ребята, и в команде сейчас такой полный позитив. Своїм позитивом американці вже встигли зачарувати запорізьких журналістів. На передсезонній прес-конференції під час першого знайомства новачки почували себе вільно та розкуто, багато жартували і посміхалися. Але до України вони приїхали точно не розважатися і налаштовані завоювати любов та прихильність запорізької публіки. Хлопці, які поруч зі мною, допомогли швидко адаптуватися у Запоріжжі. Торік я виступав у чемпіонаті Данії, а тепер готовий до нового виклику. Мені тут зручно, комфортно, почуваю себе добре. Отже, повністю готовий віддавати всі сили на майданчику. Містер Позитив нового колективу Льюіс Толворт – людина, яка найменше посміхається, але претендує на роль головного снайпера сезону Брендон Рендольф. Особливе місце у новій команді відводиться молодим українцям. Іван Міхеєв та Ілля Нємцу з усією серйозністю підходять до нового виклику у їхньому житті. Це перший наш рік на самому високому рівні українського баскетболу, і ми постараємося бути готовими до цього, в першу чергу, ментально. Тобто, інші зали, інші болельщики, інші настрої, команди, навіть
по высшей лиге мы играли по две игры за выходные, то есть как бы, а тут мы приезжаем в город, у нас есть один бой, который мы должны сегодня конкретно победить, несмотря ни на что. Если честно, это как детская мечта исполнилась, попасть в Суперлигу, когда был еще маленьким, ходил на игры Суперлиги и всегда мечтал побывать на этом уровне, и вот эта мечта сбылась. З повною відповідальністю запорізька команда підійшла до першого матчу в новому сезоні. Прометей з Кам'янського, чий бюджет у кілька разів перевищує клуб із Запоріжжя, ледь не зіпсували домашнє свято. Команда Валерія Плеханова розпочала дебютну гру Суперліги дуже агресивно. Запорізьці виграли першу чверть 27-18, вели після другої 51-45, але в останній 10 хвилинці зіркові новачки Прометея. Серед них і екс-гравці запорізького клубу Ренді Кулпепер, Малік Тренд і Макс Конате зуміли вирвати перемогу у бойовому протистоянні 98-89. Поки не дуже зрозуміло, хто скільки должен все-таки брати ігрового часу. Тобто ті лідери, які були на предсезонці, в першій грі зіграли, може бути, не так, як хотілося б. Приятно, что дебютировали наши молодые ребята, и немцы, и Михеев. Я думаю, что они должны прибавлять. По крайней мере, на тренировках они работают на ура. Я думаю, что мы будем для всех соперников непростым соперником. Матч у Кам'янському проти одного з потенційних лідерів сезону довів. Баскетбольний клуб Запоріжжя знову готовий кинути виклик абсолютно кожному супернику і не бачить перед собою авторитетів. Ми вже як бронзові призори прошлогоднього чемпіонату, вже обов'язані виступати, скажімо, на якомусь определеному рівні. В цьому році чемпіонат, звісно, буде для нас сложнее, гораздо сложнее. И появились уже заранее фавориты в этом чемпионате. Клубы, у которых, скажем так, материальная составляющая гораздо больше, чем наша. Все равно бороться мы будем. Для того, щоб баскетбольний клуб Запоріжжя нарешті знайшов стабільність і міг подарувати власним уболівальникам Єврокубки, необхідно, аби в нашій країні та місті, зокрема, діяла така система, як, наприклад, у Бельгії чи Німеччині, де заради спонсорства баскетбольних клубів об'єднуються понад десяток різних компаній і підприємств. А поки що відповідь на запитання, чи зможе наша команда повторити приголомшливий успіх у цьому сезоні, дасть лише час. І, можливо, ось ця людина. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5. Про новий сезон БК Запоріжжя говоримо сьогодні з нашими експертами. Це Валерій Лікінсон, президент Федерації баскетболу Запорізької області, та Станіслав Удієнко, тренер БК Запоріжжя. Якщо у вас є питання, телефонуйте 213-46-24. До речі, вчора БК Запоріжжя зіграв свій другий матч у новому сезоні і вдома впевнено переміг Миколаїв 84-73. Тож вітаємо вас з першою перемогою. І перше питання до Станіслава. Хто тепер капітан команді? Команда выбрала Андрея Мироненко, но, к сожалению, сейчас травмирован, он восстанавливается. Поэтому его место занял Вова Шевченко. Очень достойная замена, оба парня ответственные, хороший пример показывают, у них отличная трудовая этика, отличное отношение к делу. І вони хороші лідери, вони поведуть за собою. Нам телефонують багато фанатів і питають, чи не зарано ви вирішили завершити кар'єру гравця? Я думаю, сейчас самое время, мне предоставлена прекрасная возможность расти, развиваться как тренер. Я давно этим хотел заниматься. Я очень гармонично себя чувствую в этой роли. Пане Валерію, БК Запоріжжя знову найбідніший клуб в Суперлізі. Які взагалі фінансові перспективи у команди? Ну, мы всегда в ожидании чуда, как говорится. Ждем. Все-таки самое печальное, что сейчас у БК Запорожья нет генерального спонсора. Есть генеральный партнер «Запорожсталь», но, к сожалению, этих средств недостаточно. Раньше у «Фера» был ферросплавный завод, который основную лепту нес. Мы в поиске. К сожалению, пока мы думали, что после того, минулого как команда выступила успешно, все, но, к сожалению, прорыва пока не произошло. У нас большая надежда на нового губернатора, который любит баскетбол, и я думаю, что постарается помочь, чтобы команда смогла хотя бы нормально функционировать и в перспективе, как вы правильно сказали, конечно, в таком зале, как Дворец спорта «Юность», не играть в Еврокубки – это просто преступление. БК Запоріжжя – це майже зовсім інша команда у порівнянні з минулим сезоном, так? А на вашу думку, чим вона відрізняється від минулорічного
Стаса? Люди, все игроки совсем другие. Очень омолодился состав. Но система осталась та же. Тенденции остались те же. Быстрый баскетбол, цепкая защита, такая неуступчивость в каждом отдельном моменте, в целом в матче. Соперники не любят против нас играть. Все это осталось. До речі, головний тренер Валерій Плеханов вважає, що зараз команда краще готова до сезону, ніж минулого року. І фізично, і тактично. І вона грає набагато швидше. Це він сказав вчора на прес-конференції. То чи можна вважати, що ця команда потенційно сильніша за минулорічну? Сложно сказать. Конечно, потенциал большой. Наше дело его раскрыть, проявить себя как команда. Но дело в том, что уровень всех остальных команд тоже значительно вырос. Намного больше легионеров в каждой команде. Больше конкуренции среди украинских игроков. Поэтому сложно такие какие-то прогнозы делать на целый сезон. Час покаже, так? Да. Зараз питання від моїх колег. Андрій, Олено. Стосовно легіонерів, звідки вони і чи сильніші вони за тих, що пішли з команди? Ну, звідки я маю на увазі, де вони грали? Одного ми вже чули з сюжету, що він грав в чемпіонаті Данії, а інші? Один, да, Дейонте Симмонс був в чемпіонаті Данії, і Брендан Рендальф, о котором теж говорили, як о потенціальному лідері всього чемпіонату, він грав в Румунії, в Тимішоарі. Двоє других – це Льюіс Толвард і Ламонтре Хэрис, они новички, они только закончили университет, сразу вот первый профессиональный клуб в их карьере, это да, Запорожье. А кто находит, кто шукает этих американцев? Адже в Запорожье, ну, дуже гарно выходит. Ну, в первую очередь, конечно, этим занимается главный тренер. Uh-huh. Главный тренер, да, есть агенты, с которыми клуб сотрудничает. После того, как предлагают большое количество, и практически все лето Плеханов и клуб занимался поиском легионеров. В этом году гораздо больше времени, внимания этому уделялось, невзирая на то, что Валерий Николаевич был и тренером молодежной сборной. Потому что вот по Рендольфу 2,5 месяца шли переговоры. Mm-hmm. Ну, клуб старается снизить планку зарплаты, игрок поднять. Поэтому есть ряд агентов, которые предлагают много игроков, потому что есть агенты, которые занимаются новичками, как мы говорим, Сталвард и Хэрис, есть агенты, которые более опытными. Клуб пошел омоложением. В чем это выражается? Ну, по мнению и Плеханова, и клуба, молодые игроки будут стараться себя проявить, отдадут все силы, потому что, ну, опытные игроки, которые уже повидали много, и нужно говорить откровенно, Украина не наиболее приемлемый для них вариант. Все-таки жизнь здесь, есть преимущества гораздо дешевле, им это удобнее, но тем не менее многие вещи. В Европе клубы предоставляют и машины, и предоставляют питание. Поэтому Украине непросто к себе взять игроков. Или надо переплачивать, а что, конечно, не хочется, или как-то мотивировать все. Эти ребята общались с прошлогодними, с Хиллом, с Холтоном, от которых получили только положительное рецензии и решили попробовать поднять уровень. Поэтому команда молодая, и то, что говорил Стас, из-за этого есть определенное опасение, как и наша молодежь, это Титов. Ось, до речі, про це є питання, да, у Олени. Олена. Я от ще не хотіла запитати, от це наймолодша команда Суперліги, і от що, на вашу думку, не вистачає молодим гравцям? От Валерій Плеханов вважає, що їм не вистачає стабільності. Чи це так? Ну, це в першу чергу, що стосується українців. Так, да, звісно, стабільності не вистачає, не вистачає впевненості, не вистачає такого уровня подготовленности к психологического, да, к такому давлению трибун, к такому уровню соперников, к таким американцам в первую очередь. И не хватает, может быть, не всегда люди готовы перешагнуть на новый уровень, не всегда это так просто, как сказать. Из высшей лиги, с первой лиги перейти в суперлигу, это совсем все по-другому. Это намного более высокие скорости, уровень жесткости, уровень защиты, уровень организованности. Это просто несравнимо с высшей лигой.
Коли повернеться Андрій Мироненко та що сталося вчора зі Стовартом? Стовард в конце игры подвернул ногу, не настолько серьезно, как мы опасались, но все равно есть повреждения, медицинский штаб занимается, мы верим, что к Харькову он будет готов, поедет с нами, будет играть, потому что он наш основной разыгрывающий, без него мы вообще никуда. Мы это разумеем. Да, Андрей Мироненко тоже восстанавливается после травмы. Очень надеемся, что да, в течение месяца он тоже вернется уже в строй, будет набирать форму постепенно, постепенно, потому что у Андрея, наверное, самый большой сейчас недостаток, который мы чувствуем, это нехватка Андрея, нехватка такого стабильного, хорошего шутера, надежного игрока. Ну, є надія, що він до нового року повернеться. Да, конечно. А ми вже тричі поступилися Прометею з Кам'янського, так? Двічі у передсезоні та на старті чемпіонату. А Прометей – це фаворит. Та хто, на вашу думку, взагалі буде претендувати на перемогу в Суперлізі? Ну, окрім Запоріжжя, ми це розуміємо. Да, ну, на сьогодні вважається три команди, які більше укомплектованы более сильными игроками. Это Киевбаскет, это Днепр, Днепропетровск и Прометей Каменское. Ну, почему поступаемся? Можно сказать, всегда бывшие игроки пытаются доказать бывшему клубу, что они хорошие, что качественные, все. То, что проиграли на турнирах, это ничего страшного не было, да. Очень настраивались, и я считаю, что команда показала очень хорошую игру в «Прометее». Да, вот здесь как раз не хватило, может быть, Андрея Мироненко, и не хватило молодым ребятам. Именно... Можливо, да, да. Хотя, если вот говорить о молодых, немцу, Михеев, они вот в Каменском сыграли гораздо сильнее, чем вчера дома. Все-таки свои трибуны, большое количество. Можливо, хвилювання. Да, да, да. Они старались, они бились, все, но видно было, что немножко не в своей тарелке. К этому тоже нужно привыкнуть, потому что именно переход из молодежного баскетбола во взрослый очень непростой. Багато хто взагалі губиться, потім і не грає вже на дорослому рівні. Баскетбольні фахівці вважають, що рівень Суперліги цього року он значно виріс. А за рахунок чого? Прокоментуйте. В першу чергу фінансування. У Дніпра увеличилось очень сильно фінансування. Ну, молодой игрок там появился, Григорій Коломойський. Думаю, що більше говорити не треба. Прометей, Кам'янське, в общем-то, інтересне хазяєва. Буквально вони пару лет назад загорелись. Один із них Павел Чухно, он сам играл в баскетбол, Дніпропетровський, от вони загорелись. Довольно-таки обеспечений, хороший уровень, вони підтягнули. Пошли Кирилл Большаков, там спортивний директор, поэтому от вони підтягнули Кулпепера. Запоріжжя допомагає, я так розумію. Да, Канате, Трента взяли. Ну, а Київбаскет все-таки є позиція, що в столиці повинна бути сильна команда. Федерація баскетболу України Михайло Юрійович Бродський пригласив Айнарса Багацькіса головним тренером збірної і головним тренером клубу. І він намагається під цей клуб, під збірну, під зібрати українців. От ми теж пострадали, можна сказати, да, що Юра Кондраков ушов. Ну, це життя. Михайло теж. Да, у нас нет такой возможности. Мы пытались сохранить Хила и Холтона, но, к сожалению, не получилось. Но это жизнь. А мій син вже давно мріє про майку БК Запоріжжя. Чи можна придбати собі такий аксесуар фанатський? Якщо так, то де? Минулого року ми не встигли купити, вже не було наприкінці сезону. Та не може. Майки є. Є. Да, в дворці спорту у нас є фаншоп. Прямо при вході, і там продаються майки, шарфіки, вимпіла, все є. Ну, цього сезону ми ще не потрапили, на передсезонні були, а ось вчора не змогли. Будемо сподіватися, що далі. А ще до вас таке питання, як до баскетбольних фахівців. Чемпіонат світу відбувся влітку з баскетболу, і там американці програли. Чому? Ну, американцы не смогли собрать полный состав, свой звездный состав. Поехали звезды даже не второй величины, а более такие низкого уровня игроки.
І да, третя величини. Ну, але там були гарні гравці. Да, там, був тренерський був, состав. Там, тренерський состав був дуже Попович, сильний. Так, ми... По ігрокам ФКР... не дуже. Мотивації у ведучих ігроків НБА на чемпіонат міра нет. От зараз многие висказали, що вони на Олімпіаду поїдуть. Все. І можна сказати второе, що... Європа підтягнулася? Да. Что не только Европа, а Южная Америка, другие... Австралия очень, дуже гарно. Очень много игроков играет в НБА. То есть, если взять, посмотреть на эти сборные, там тоже спортсмены играют в НБА. Поэтому это высокий уровень. Можно сказать, что больше ожидали от Сербии. Угу. Сербия не совсем удачно сыграла. А так, эти команды, Аргентина, ну, Сколов 39 лет, вот подписался в Милан. Показывал просто великолепную игру, просто на финал у него не хватило. Не вистачило. Да. А як ви вважаєте, як би збірна Україна, якщо б потрапила на чемпіонат світу, як би вона там виглядала? Я думаю, що неплохо. Виглядала б неплохо. Неплохо ребята грали відбір. Там вийшло не зовсім удачно. Проіграли ключовий матч літом Латвії вдома, не були готові. Но, в принципе, сегодня есть сплав молодости и опыта, если собрать весь состав, и Леня, и Михайлюк, и тот же Кобец, и тот же Санон. Это а Санон назову... повернулся в Украину, это на добре, чи ні? Это хорошо, потому что поменялся в Словении тренер, и он практически потерял игровое время. Но, тем не менее, вот я тоже был с молодежной сборной, он приехал в Израиль. Видно было, что не очень готов, но показывал высокого уровня игрок, ему надо играть. Сейчас он играет за Днепр и показывает хорошую лидерскую игру. Поэтому давайте повернемось до Запоріжжя. Стаса, минулого року, минулого сезону всі казали про чудову атмосферу в команді. Як зараз? Ми працюємо над цим, не все так теж... по щелчку пальцев происходит. У нас это, да, это одно из правил таких незыблемых столпов нашей команды, что у нас должна быть хорошая атмосфера. Все игроки не только должны быть хорошими игроками, а хорошими людьми, хорошими товарищами, которыми и в раздевалке была хорошая атмосфера и общение, и за пределами зала, и на площадке, и все должны понимать, что никто из нас не выиграет отдельно ни игру, ни чемпионат, только всей командой. И вот именно команда так и строится, на таких доверительных, теплых, дружеских и надежных отношениях. Американцы как себя поводят? Американцы тоже вливаются, открытые парни тоже уже поняли, в чем суть и украинского баскетбола, и в чем и запорожская изюминка. Одна команда строїться, ми в процесі. Ну і коли ми наступного разу побачимо БК Запоріжжя в Палаці спорту «Юність»? 18-го ми граємо з баскетбольним клубом «Одеса», і 20-го «Хімік Южний». В цьому році, ну в прошлом году теж, в общем-то, практично не було проходних матчів. В цьому році теж всі укомплектовані. В «Одесі» і в «Южному» по 4 легіонера. К сожалению, можно сказать, что количество украинских игроков очень маленькое, и поэтому приходится компенсировать это легионерами. Есть проблема, на площадке могут быть одновременно только трое, а все-таки берут четверых, и есть определенные проблемы. Запорожье, что хорошо, что все-таки взяло курс на омоложение. И молодые ребята постарались взять перспективных, которые играли в молодежных сборных. И Валерий Плеханов добре их знает. Да, да, да. И они показывали неплохую игру. И теперь надо, чтобы они влились. Ну а то, чтобы был хороший коллектив, все правильно, все работают. Потому что все равно спорт – это конкуренция. Борьба за место в основной пятерке, за время на площадке. И это нормальное явление. Вот надо найти ту золотую грань, которая была бы, да, чтобы не было травм, потому что ребята довольно-таки жестко и на тренировках работают. Это хорошо.
Ну що ж, дякуємо вам, побажаємо вам успіхів у цьому сезоні, ну а ми будемо вболівати, звісно. Що ж, про новий сезон БК Запоріжжя говорили сьогодні з нашими експертами. Це були Валерій Алькінсон, президент Федерації баскетболу Запорізької області, та Станіслав Овдієнко, тренер БК Запоріжжя. Ще раз бажаємо вам успіхів, і на сьогодні це була остання тема.